Москаль-чарівник Іван Котляревський, Дійові особи, лихой солдат Михайло Чупрун, селянин, Тетяна, його жінка, Финтик Каленик Кононович, писар з города, приїхав на село, діється в хаті у Чупруна, яви. Тетяна і Финтик сидять за столом в українській хаті. Перед ними пляшка з медом і склянка. Тетяна, ви бо, паничу, не пустуйте, сидіте смирно, финтик. Що ж я роблю? Любе знаю, Тетяно. Я, кажеться, то ясть із благопристойності не виходжу. Тетяна, уже ви із своєї благопристойності чи виходите, чи ні, до того мені мало діла. Тільки знайте язиком, що хочеш, роби, а рукам волі не давай. Финтик, ах, батюшки мої, скільки я об'ясняв жарчайший пламень любви моєї к тебе. Но ти все не догадуєшся, до чого моє же к тебе учащений, я относяться. Ей-ей, до того, щоби насититься твоїм лицем з насладиться гласом уст твоїх і озлобизати рози губ твоїх, Тетяна. А я ж хіба бороню ходити до мене, хоть би й не годилось вам так учащати, бороню на себе дивитись. Розговорювати і баляси точити, а цілуватись, вибачайте, це вже не жарти. А знаєте, що я вам скажу? Лучче, якби ви заспівали, финтик, що то сьогодні голосу у мене нет. Вчора бил уепистими Евстафивнида, випивши чашку води і две чашки ес настойкою, на двори на откритому воздухе сквозний витер захватив шию і грудь, а тепер і дерет в горле, кашляє, Тетяна. Та ти лиш, перестаньте кородиться. Випийте кубочок меду, то горло і прочиститься. Финтик наливає і п'є. яку ж пісню заспівати, Тетяна, яку зумієте, чи у вас же їх трохи єсть, будь то ви в городі перед панночками не співаєте. Ну ти лиш, финтик, хіба развіє Наспівує самий голос пісні, тоді откашлюється і співає. Тобою восхищений. Признаюсь, пред тобою, що, бив тобою пленений, не властвую собою. Ти суд мої розправа, ти милий протокол, сердечна я управа, ти повитяй стол, дороже, ти гербовий, бумаги для мене, я в самий день почтовий, вздихаю от тебе, ти Лебедино, хрустальний каламай, прорци словцю едино, і я твій секретай, Тетяна, чудна ця пісня, та й які ви здаєтесь чудні, як співаєте, мов не самовиті, мені аж сумно стало, финтик. Ах, ета песня весьма бойка. Она моего сочиненея. Тут очень весьма нежно об'ясняється любовь, со всеми воспаленіми до милої персони, тетяна, та нехай їй цур, тій персоні з воспаленням. Заспівайте пісню без запалу, і щоб не махали руками і не витріщали страшно очей. Финтик, Ей, не знаю, какую еще пропеть в твою угодность. Знаєш ли, прекрасна я Татьяне, заспіваймо обоє. Я окселентувать буду, а ти дешканта пой. Тетяна, я не потраплю з вами співати, а може і пісні такої не знаю, яку ви знаєте. Финтик. Славні пісні, например, склонитеся, веки е з первих весни все забави, то теряю. не прильщай меня, драгая. Почту, ах, несклонна. Не знаєш ли із сих, какой? Тетяна, ні, ні одної не знаю, а ви знаєте ой, не відтіль вітер віє. Финтик, знаю трохи немного, тетяна, ну, заспіваємо цю. Коли хочете, ви беріте товще, а я тонше, та не спішіте. Глядіте ж, повагом співайте. Финтик, добре, хорошо, співають. Ой, відтіль вітер віє, відкіль мені треба. Виглядаю миленького з під чужого неба. Скажіть, зірки, скажіть, ясні, де він проживає. Серце хоче вість подати, та куди, не знає. Коли вірно мене любить, то йому приснюся. Котій сонний угадає, як за ним журюся. Скажіть, зірки, нехай нашу любов згада, наше милування, нехай має в чужій землі добре пожинання. Скажіть, зірки, скажіть, ясні, де він проживає, серце хоче вість подати, та куди, не знає, Тетяна, тепер, може, час вечеряти вже. Я справила вечерю за ті гроші, що ви вчора дали, та вам же далеко й додому йти, финтик, рано ще. Мені очень весьма не хочеться з тобою розставатись, Тетяна. Е, не хочеться. До мене швидко поприходять дівчата на вечорниці прясти, то нехороше буде, як вас тут застануть. Финтик, я не усматриваю тут нічого нехорошого. Позволь, безподобна я тетяно, і мені остатись на вечорницях, тетяна, о, цього то не можна. На мене Бог зна чого наговорять. Ви й так щось дуже підсипаєтесь, коли б і це даром минулось. Ви знаєте, що я замужня жінка, финтик. Так що ж, хіба разві замужний не можна любити, тетяна, запевне, що не можна. Ото -то ви, учені та письменні, які ви лукаві, буцім і не розберете, що гріх і що сором. Нехай уже ми, прості люди, коли і простудимося іноді. То нам і Бог вибачить, а вам усе відомо, зате вам буде сто погибелим. Та ви ж іще вмісто того, щоб других поправляти, саме замишляєте лукавства і ні одної години не пропустите, щоб підвести кого на проступок. Финтик бить не може. Ми кого любимо, того і поважаєм, тетяна, неправда ваша, ви саме, Каленик Кононович, кажете, що мене любите. А для чого мене любите? Знаю всі ваші замисли і який у вас не жить, тільки то вам горе, що не на плоху наскочили. Я боюся Бога і люблю свого чоловіка, як сам у себе. Я шаную вашу пань матку, або, як ви кажете, матушку, то і вам через те спускаю, що ви в'яжетесь до мене. Коли у вас є що мерзенне на думці, то викиньте з голови, бо після буде сором. Я дивуюсь вам, що ви приїхали додому для матері. А ніколи дома не сидите, финтек, не скучно сидеть дома и заниматься с е матушкою. Она такая простая, такая неловкая, во всем по-старосвицки поступает. Рано обидает, рано спать ложится, рано просыпается, а чтов сего для мене не сносне, что в нынешнее просвещенное время одевается по старинному и носит очіпок, намитку, плахту и прочие мужичьи наряды, Тетяна. І ви бога не боїтесь так говорити о своїй рідній. Хіба родителів почитати треба за їх одежу? Хіба не треба її уважати уже за те, що вона стара і старосвітських держиться обрядів? От які тепер синки на світі, финтик. Да для чого же і упрямиться? По крайней мере, хоть би оделась по городському ради сина такого, як я, ти видиш? Как я одет, можна ли мне не смотреть без стида и не закраснившись, назвать матушкою просто одетую старуху? Ежели бы мої товариші и друзі поведели меня с ес нею вместе, я бы би стыда по причине их насмешек, Тетяна, грех вам смертельний таким сином бути. Яка б мати ваша не була, но все мати, вона ж у нас жінка добра, розумна і поважна, а що себе веде попросту? Цього вам стидатися нічого. Ви думаєте, що пань матка ваша вже й гірша від вас за тим, що ви, письменний, нажили якийсь щинок, що одежа коло вас облипла, і ви причепили, не знаю для чого, дворянську медаль, та вона ж вас родила, вигодувала, до розуму довела. Перше до дяка оддала вчитись читати, а після до волосного правлення писати. Без неї, може б, ви були пастухом, вівчарем або й свиней пасли. Финтик пустое. Фрашки, я, ветвіма маслична я от грубого корня, Йосифо Египте здилався любимцем царя, і старий Яков, отець його, должен був смиритися пред ним, Тетяна. Отак наші знають, ви себе рівняєте з Йосифом, далеко куцому до зайця. Наш піп говорить, що Йосиф тим і щасливий був, що батька свого шанував і почитав по Богові первого, а такий син, як ви, наведе на себе от Бога немилость, а от людей проклятіє. Побачите, що вам буде за вашу гордість і неповагу до матері, финтик, нічого, ебо я прав. Надобно сообразуватися в мене по оному поступки і чувства свої розполагать, Тетяна, тільки не до родителів. Я не знаю, як вас терплять на службі. Мені здається, хто призирає рідних своїх, на такого ні в чим положитися не можна, нічого не можна на його повірити, і такий єсть осоружніший між людьми. Як паршива вівця в отарі, ж і солдат, солдат, на підпитку, входить до хати і кричить: Здравствуй, хозяїн, я, твой постоялець, даваю гол, да на ужин курицу, да не тлила вреников, тетяна, хазяїна, нема дома, солдат, все равно. А ето хто є е з тобою, тетяна, несміливо. Це, це губерець, набік. Що йою казати, цей мій родич, солдат все равно, набік, вред баба, ну. Когда он твой родня, что ж он тако робел? финтик, кто я, нет, то есть, боязко, я, я губернский родич, то есть сей хозяйки, да тебе, вам, то есть, какая до того нужда, солдат, не какая нужда. Да знаешь ли, кто я, удає сердитого, Співає. Меня зовут, лихой, солдат, я неплохой. и храбрости палата, хоть я с места, докажу, в капусту искрошу, тебя чернильна хвата. Ну, стой, не шевелись, на витяжку, бодрись, гляди повеселе, а то те карачун. Бумажний ти шалун, вмиг будеш почесне, до тетяни, бери її за плече і підводить до Финтика, і ти марш ранжир, У вас один мундир, ви храброго десятка. Вас буду я питать, должны ви м не сказать. Всю сущу правду матку, до финтика. Ну. Хто ти, Отвечай. финтик, боязко співає, почтеннийший служивий, даю ответ правдивий, я есмь полиций еписець, солдат, Зачем же здесь ти, сорванець, финтик, боязко, ей Богу, невзначай. Зашил я до суседи, для дружеської беседи, солдат до тетяни, а ти что поеш, тетяна, ось послухай, співає, ой служивий, ой служивий, не тобі питати, і я жінка, не такая. Щоб все розказати, гей, сама я не знаю, чом тобі спускаю. Отчепись, не в'яжись, лукавий москалю. Я, хазяйка, ти пройди світ. Що ж ти розхрабрився, оглядайся, щоб у чорта сам не опинився. Гей, сама я не знаю. Ти підкрався, як той злодій, до чужої хати, ти один тут. Не до шмиги з нами бушувати. Гей, сама я не знаю, чом тобі спускаю. Отчепись, не в'яжись, лукавий москалю. Солдат заспокоївся, весело посміхається. Ладно, ладно, хозяюшка, ти права, под чужой монастир со своїм уставом не суйся, Тетяна, то то не суйся, ми не знаємо, що ти за чоловік. Бачимо на тобі солдатський мундир, через його тебе й шануємо. Адже вас не на те роблять воєнними. Щоб ви в своїм царстві нівечили людей, а на те, щоб, солдат, щоб вас, мужиков, защищать от неприятелей. А ви должны нас уважати і нічого для нас не жалеть, Тетяна, нас, мужиків, а ти великий пан. Адже і ти мужиком був, поки тобі лоба не виголили та мундира не натягли на плечі. Якби я не жінкою була, може б була лучшим солдатом, як ти, сміється. Солдат, весело, славно, едакая воструха, ти. Панич, зачем не идешь в военную службу? Не стыдно ли в твої лето, при твоєм здоровье, а может быть и уме, почкаться день и ночь в чернилах, грызть пырь и жевать бумагу. Ну, скажи, что ты выслужишь в писарях? Да, говорят, что хоть в служи, а вашему брату до штаба не дослужится. Финтик, а почему же, правда, без екзамена в науках не произведут вас эссоры? То есть в ранг премьер майора Но сей чин можно получить за отличие, солдат за отличие. Да чем же их писарь может отличиться, Да будь ты и секлетарь, усе те запятая. У нас, брат, тоже есть в полку канцелярия и писаря, не вашим чета, а отличия где не показали. финтик, ты рассуждаешь как солдат, и отличие поставляешь в том, Когда руку, ногу или голову потеряешь, а безпорочно прохожденные службы, ревностно и усердно прилажены к исполненню своей должности, разве не есть отличие, солдат. Нет, это обязанности долг служащих, а не отличие. Но военная служба, как ни говори, есть служба славная. Ну, когда ваша статская служба знаменита, зачем вас называют подячими, Финтик. все взято из древних преданий. Но у нас. По гражданской службе есть много почетных людей, имеющих статские чины звания, солдат, и ведомо, как не быть. Но больше, я думаю, из таких, что служили первые в военной службе, а после отставки служат уже в статской Таковы почтенны, да и по делом, ибо они посвятили всю жизнь свою напрямую царскую службу, а не для того, чтобы служить чинок так, как ты, Тетяна. А що, договорился, то-то? Не треба об собі багато в голову забирати і думати, що ось ми то, Финтик. Що ж? В 1812 году, во время нашествия на розсию Бонапарте, я хотел було пойти в ополчене, но батюшка и матушка, куда такої подняли галас и трохи не посліпли от слез. Солдат Едакича долюбиве, полно обытом, скажи-ка. Панич, зачем ти здесь і свой пост оставив, Финтик? Я приїхав все село домой для свиданий ес. матушкою і имею отпуск на два місяця, а здешню хозяйку посещаю для ради скуки. Солдат смотрика, что бот от скуки не завелись крючкотворної шашни. Видь, ваше братья, крапивное семя, у вас совесть купоросом подправлена. Недолго до беда, тетяна, не турбуйся, мось пане служивий. Знаю я. Куди вигнете, вибийте хвіст топтин, нужди мало, що чоловіка нема дома третій місяць, солдат, я, право, дурнова нічого не думаю. Однак, хозяйка, нет ли у тебе чево поужинать і хоть так перехватить, позіхає, ніби спати хоче, тетяна. Далебі, нема, я одна собі живу, то до страв мені байдуже. Для одної душі небагато треба, солдат. Ну, хоть горилки чарку, знов позіхає. Тетяна, горілки, цур їй. Я не знаю, коли в хаті була. Солдат, ну, позіхає, так где ж не спать ложиться. Я устал, а притом і ес похмелья, смерть спать хочеться, тетяна, От тому запічку, коли хочеш, бо тут ніде більше. Солдат, ладно, позіхаючи, здіймає себе підсумок, та тесак і вішає на стіні, під якою поставив був рушницю. Прощайте, добрі люди, Бог е з вами, набік. Я вас подстерегу, заходить за лаштунки біля печі, яває, ті ж без солдата, финтик, нехай голодний околіє, негодний азартник, Тетяна, а мені жаль його. Но за те, щоб не бушував, нехай спить, не ївши. У нас ласкою всього достанеш, а криком та лаянням нічого не візьмеш, финтик. Та це ж найперша я замашка у москаля, щоб на квартирі хазяйку налякати. Хазяїна вилаяти і гармидеру такого наробити, що не знаєш, де дітись. Коли ж ми і як вечеряти будем, Тетяна, пождіте, поки москаль добре засне. В мене є пряжена ковбаса, печена курка і пляшечка запіканої. Страва стоїть у коморці під боднею, а запіканка там показує у закапелочку. О, слухайте, уже харчить, Фінтик. Однако ж ти з ним после одна останеться, тетяна. А вам що до того? До мене поприходять дівчата, а ви до того часу посидите у мене. Я скажу, що вас нарошне впросила остатись, щоб не самі бути з москалем, Фінтик. А як ми начнем вечеряти, а москаль прокинеться, тетяна, то ми йного попросимо. Сердитим треба угождати, а злого ласкою більше улагодиш, як сваром. Финтик, правда, тес. Щось застукотіло. Тетяна, хто, може, вітер прислухається. За лаштунками чутно гомін і голос, що обзивається до волів. Тетяна прислухається коло вікна. Финтик, видимо, злякався. Тетяна, перелякано, пропала я. Чоловік мій приїхав з дороги. Финтик, розпачливо. Що ж мені, то єсть робити. Де дітись? Тетяна, швидше лізьте під припічок. Я заставлю вас заслоною, а як усі поснуть, тоді випущу на двір. Финтик ховається під піч. Тетяна заставляє заслоною і виходить. Назустріч чоловікові. Я варю. Михайло та Тетяна. Михайло, входить у світлицю. Здорова була, жінко, моя голубко. обіймаються. Як же поживаєш, чи жива, чи здорова, тетяна. Слава Богу, чоловіче, як з тобою поводиться. Обіймає чоловіка, чого ти так довго барився? Я ждала, ждала, та й годі сказала. Михайло, в дорозі, знаєш, усього буває. Та, хвалить Бога, все добре, побачив амуніцію. А це що таке, жінко, Тетяна? Що таке? Москаль постоялець, не дуже лишень гомони, щоб не розбудив. Недавно спати вклався. Михайло, може, сердитий дуже, крикливий. Давно ж він став у нас на квартиру, Тетяна, сьогодні ввечері прийшов, та тут був таку бучу збив, що я не знала, що й робить. Давай йому горілки, курей та вареників, Михайло, нагодувала ж ти його, Тетяна, чим же я його нагодую, у мене нема нічого. Я одна то для себе рідко коли варю, Михайло, тим же він і сердитий. Добре, що ще й не потасував тебе. Це диво, що москаль голодний заснув. Не побивши хазяйки, та й мені їсти хочеться, чи нема чого, Тетяна, що ж мені на світі робити? хіба паляниці або що? Яваві, ті ж і солдат, солдат, що у вас тут за шум? Не спать помешали, Михайло, вибачайте, судир, будьте ласкаві. Я вернувся з дороги та з жінкою і розбалакався, солдат, так ти хозяїн, Ну, брат, здорово, небудь давно в дому не бивав, Михайло. Дев'ятий тиждень, як з дому виїхав у Крим за сіллю. Солдат, ето нехорошо, такою молодою і пригожою жіночку оставлять одну й на довге, Михайло, нічим же й перемінити. Як все з жінкою дома сидіть, то й їсти нічого буде, тетяна, нам це не першина. Я вже привикла оставатись дома сама без чоловіка. Солдат, і е тебе не скучно одної, тетяна, як то не скучно, та помогти нічим. Солдат, ей, смотри! Нечто то не вериться, чтоб б жінщина не нашла для себе в скуке, Тетяна. Про всіх не можна сказати. Буває так, що найневинніша, по своїй простоті, терпить поговір от людей, а яка й недобре робить, та вміє свої проступки хорошенько прикрити, така остається в мислях людей невинною. Солдат, набік, бой й молодиця, где здравий розсудок. Там ожидать можно і прямой добродетели, Михайло, жінко, та чи нема чого попоїсти, далебі, аж шкура болить, так їсти хочеться, солдат чево, хозяїн, і я не поевши спать лег. Да, для мене то нічого, а для тебе, брат, накладно з дороги, после трудов, тетяна, що ж я вам їсти дам, коли б хоть не так не рано було, Михайло, дай же хоть хліба. Тетяна виходить по хліб. Яваві, солдат і Михайло. Солдат, жаль, не жени твоїй. Ти, Уезжаярі із дому, оставляєш я без домашнього запасу. Ти, видно, скуп, Михайло, я скупий, нехай мене Бог боронить. Та ще для такої жінки, як моя тетяна, у неї всього доволі, хіба птичого молока нема. Це так трапилось, Я вавію. Ті ж і тетяна входить з білою паляницею та ножем і кладе все на стіл. Солдат, славний хлеб, кабида почарки водки, Михайло. Жінко, чи нема хоть помаленький, тетяна, з досадою, чудний і ти, де б то в мене горілка взялася, солдат, весело, хозяїн, ти полюбився мене. Хочеш ли, я тебе й себе водкою поподчиваю, Михайло, як би то це так, солдат, бере обох за руки, я признаюсь вам з таємничим виразом, я, колдун, тетяна, що це таке, колдун, солдат, ворожий я, чародей, то есть, такий чоловік, що захочу. То зделаю, і чого захочу, тут і виростеть. Михайло і Тетяна виривають у нього руки й відступають я острахом. Солдат, сміється, чого ж ви испугались? Я вам, зла, не зделаю. воном не запрещено, а тільки можу добро зделать, тетяна. Та як же, не своїм духом, Михайло, може, накладаєш з тим, що живе в болоті. Солдат, сміється. Что вам до того? Ви нічого не увидите й не услышите. Щоб могло вас перепугати или повредить, Михайло. А що, жінко? Я не боюсь нічого. Підморгує, що не вірить солдатові, тетяна, та й про мене, вже коли його показує на солдата, не боюсь, то друге мені байдуже. Солдат, хорошо, прибирає поважного вигляду. Сказивай, хозяїн, как тебе зовут, Михайло, неспокійно. Мене, мене зовуть Михайло Чупрун. Солдат, до жінки, а тебе, Тетяна? Адже ти чу, Тетяна Чупрунка, солдат, виймає шомпол, махає над головою і робить усякі знаки в повітрі. Тепер слушайте, співає. Ну, знай, Чупрун, що я, колдун, ворочаю чертями, і самим сатаною командую, дружок, он служить предо мною, как маленький щенок, що прикажу, все здесь родиться, і пить, і есть, і веселиться. Ми приймемся час, зажмуйте правий глаз. Скажите громко, шнапс, Михайло і Тетяна, разом, Шнапс, солдат, Только й надо, подиш ти, хозяйка, в тот угол, там найдеш бутилку ес славною запиканкой, бери мело, принеси і постав на стол, а после подай чарочку. Тут то ми себе і покажем. Тетяна, я боюсь із місця поступиться. Михайло, чого ж бояться, божевільна, Адже ми тут в хаті. Солдат поди, хозяюшка, небось, поди. Тетяна, йде боязко до показаного місця, знаходить свою горілку і скрикує, буцім злякавшись. Ох, Михайло, чого ти? Піп там таке, Тетяна, ох, чоловіче. Далебі, пляшечка з горілкою. Це справді, чи не той, що, не при хаті згадуючи, солдат полноблажить, хозяйка, подавай подавай-ка скорей сюди. Вот ми е без страха відведаємо. Тетяна приносить горілку. Ставить на стіл і подає чарку. Солдат наливає горілку. Здравствуй, хазяїне з хозяйкою. випивши, наливає і подає хазяїнові. Михайло, жінко, мені щось моторошно. Чи пити, чи не пити, Тетяна, про мене, як хочеш. Адже служивий випив і не здригнувся. Михайло, бере чарку, а смачна дуже. Солдат, знатна я запиканочка. Дай Бог здоров'я тому. Хто есма стерил? Михайло хоче пити. Жінка здержує його. Тетяна, перехрести перше, Михайло, до солдата. А можна перехрестити. Солдат, не тільки можна, дай должно. Михайло хрестить і випиває разом, потім виявляє здивування та задоволення. А солдат какова? Михайло, та я зроду не пив такої міцної, а налиїще, солдат. Погоди. Хозяйку прежде попочую, наливає тетяна, я горілки не п'ю, а чарівної подавно, Михайло, а хоч покуштуй, щоб знала, який смак, тетяна, далебі, боюсь, може, це така, як вип'єш, то, солдат, вей, небось, право, добра водка. Тетяна пригубила, морщиться, здригається і ставить на стіл. Солдат Ін Поднеси нам хозяюшка. Тетяна, з досадою, от не видали. Буду їх частувати, вип'єте, коли схочете, і самі, солдат, екая спасивная, набік, будеш посговорчиве, випиває, і потім підносить хазяїнові. Михайло вже на підпитку служивий, чи твоя рушниця стріля? солдат, простачена. Зачем же солдату і руже? Ежели оно буде неисправно, Да что начто, ето. Михайло, бо і я умію мітко стріляти, солдат, где тебе стрелять? наливай і дає хазяїнові. Ну-ка, вистрели з этого ворож'я, Михайло, та то таки із сього, а то із твого хочеться стрельнути. Випиває, солдат, ізволь, наливає і п'є, давай я заряжу. Виймає патрон із сумки і заряджає рушницю. Михайло, жінко, знайди угля або крейди. Тетяна, от, чорт надав забаву. Вікна повибиваєте і стіни подірявите або двері. Солдат, небось, все це буде. Подай кавуголь. Тетяна виймає вуглину і подає чоловікові. Михайло, де ж би намалювати ціль, солдат, я знаю. Кладе рушницю на столі, бере у Михайла вуглину, іде до печі і на заслоні, позначає крапку і круг. Тетяна, підходить до столу. Ох, мені горе. Пропаде фінтик даром, і я без умислу буду виною його смерті. Що тут робити? Трохи замислилась. У той час Михайло біля солдата дивиться на ціль. Тетяна, намазує мерщій огниволоєм із свічки і кладе рушницю на те саме місце. Михайло. Добре так буде, підступає до столу і бере рушницю. Солдат, ладно, становись здесь. Смотри же, целься хорошо, Михайло, та ну вже, не вчи, будь ласкав, націляється, потім опускає руку. Покійний панотець маленьким іще вчив мене стріляти, і я, бувало, на льоту курей стріляю. Солдат, іскусний же ти стрелок, посмотрим тепер твою удаль. Тетяна, до солдата, ви бог зна що надумали. Вночі в хаті стріляти. Коли за трьома разами не вистрелить, то більше і не треба. Михайло, за трьома разами, та я за одним разом так торохну, що й горшки з полиці полетять. Солдат, слушай, хозяїн, я скажу. Раз, два, три. По слову, три тотчас пали, Михайло, чую, прицілюється. Солдат, раз, два. Три. Михайло спускає курок, огню нема. Що це за причина? Тетяна сміється. Солдат регочеться. Солдат, прикладивайся. Пусть жена твоя говорить. Раз, два, три. Михайло, добре, кажи жінко. Раз, два, три. Націлюється. Тетяна, раз, два, три. Михайло спускає курок, знов нема огню. Регіт. Михайло, гнівно, та нубо, москалю. Чорту, це твоя штука. Нащо ти замовив ружжо, солдат, водте на, дам не какая нужда заговаривать руже. Подай-ка, подсиплю пороху на полку, а ось вистрелить, тетяна, до чоловіка, та не стріляй, нехай воно тямиться. Бач, москаль непевний, розірве рушницю, то поранить із нас кого або і вб'є, Михайло, не хочу, не хочу. Не буду стріляти, мось пан глузує з нас, сідає, а їсти притьмом хочеться. Солдат, ех, каби тепер подала хозяйка Лавреничков, етих, знаєш, треугольничков. Михайло сміється, Лавреничків, який то у вас, москалів, язик луб'яний, скільки між нами вештаєтесь, а й досі не вимовиш. Вареників, солдат, ну, вареников, дач то ти, чупрун, об москалях так плохо думаєш, Да я, як захочу. То по говорить буду не, хуже тебе, Михайло, спокійно, диво, може і заспіваєш по-нашому, солдат. А почему женет? Слушай Слухай, воба, Михайло, слухаю, слухаю, прислухайся й ти, Тетяно, солдат, співає. Ой, бил да нема, да поїхав на мельницю, бедна моя головушка, одна дома осталась, два. Девчина моя, ти ж моя мати. Довго ж мені, моє серце, без тебе скучати. Два. Дівчина моя, Переяслівка, дай мені вечеряти, моя ластівко. два. Михайло з тетяною довго регочуться. Солдат, на них дивлячись, теж сміється. Солдат, що ж ви смієтесь? раз ви худоспел? Михайло і Тетяна, разом, гарно, гарно нічого сказати. Михайло, утяв до гапликів, сміється, тетяна, аж пальці знати, сміється. Михайло, де ти так вивчився? Це диковина, не можна й розпізнати, таки немистенно по-нашому, сміється, солдат да спойкати, хохлач, хоч одну русскую песню, ну, спой, російська, брат, стал. Михайло, вашу а яку, може, соколика або кукушечку, може, лапушку або кумушку, може, рукавичку або підпоясочку, убирайся з своїми піснями, правду сказати, є що й переймати. Жінко, заспівай же ти по своєму ту пісню, що москаль співав, до солдата, сядь та послухай, як вона співає, Тетяна, добре, чоловіче, заспіваю, співає, ой, був та нема, та поїхав до млина. Бідна моя голівонька, що я дома не була. Два. Дівчино моя, ти ж моя мати. Довго ж мені, моє серце, без тебе скучати. Два. Дівчино моя, Переяслівко. Дай мені вечеряти, моя ластівко. Два. Я ж не топила, я ж не варила. По воду пішла, відра побила. Два. А додому прийшла, піч розвалила. Зате мене, моя мати трохи не побила. 2, Михайло, а що, якого солдат? Ну, що й говорить: Вить ви, природне певці, у нас, пословиця єсть, Хахли куди не годяться, да голос у них хорош, Михайло, нікуди не годяться, ні, служивий, така ваша пословиця нікуди тепер не годиться. Я тобі коротенько скажу: тепер уже не те, як давно було, дотепу розжеврілась. Ось заглянь у столицю в одну і в другу, та заглянь у сенат кинься по міністрах, та тоді й говори, чи годяться наші куди, чи ні, солдат. Спору нет, що нинче ваших много єсть заслужених, способних і отличних людей, даже в армиї, да, пословиця, то едет, виж ти, Михайло, пословиця, коли на те пішло, так і у нас є їх не трохи. Тетяна, годі вам споритися. Тепер чи москаль, чи наш, все одно, всі одного батька, царя білого, діти, тільки в тім і разниця. Що одні дуже шпаркі, а другі смирні. Чоловіче, вже не рано, може, час спати лягати, михайло, та щось і сон не бере, коли їсти хочеться. Солдат, да чим брюхом плохой сон буде, михайло, хоть би ти, тетяно, заспівала, може б, на животі полегшало. Солдат, В самом деле, спой, танюша, что не есть, Тетяна. Хіба московську, що мене одна дончиха вивчила, солдат. Нутка, ну, спой русскую, верно, так же споеш, як я вашу, Михайло, Почуєш та й скажеш тоді, чи прийде тобі по нутру, солдат. А как эта песня начинается, Тетяна? Больно серцю. солдат. О, это я знаю, начинай, хозяйка. І я стану подпивать, Больно серцю мила друга не йметь, скучно, грустно одиночкою сидеть. Хто со мною час приятний розділить, хто слезою мене гори подарить, і цветочек лиш от дожди, цветет, так і серце лиш занятиєм живет, где для серця мила другам не найтить. Чувства перед кем душі своєї відкрить. Ах, люблю я, но сказать того боюсь, без уверенности я любви страшусь, і без слов любовь не можна доказать Серце знає, Как и друга испытать, буду молча, нежно друга я любить, буду молча, радость, скуку я с ним делить, Михайло, а що? Гарна пісня. Солдат, правда твоя, дай жена твоя славно поет, Тетяна, не дуже и славно, а так, як ти співав мильницю. Михайло, а їсти все таки хочеться. Солдат, хочеш, хозяйка, я тебе виручу і накормлю твоего мужа, тебе и себе, Михайло, а ну, ну, яким би то способом. Солдат, каким способом, вить я чародей, захочу, прикажу, вот і кушання буде на столе, Тетяна, цур йому, може, страшно буде, або і страва Бог кіль візьметься, до чоловіка. От уже і ти, намігся їсти, мов мала дитина, обом. Лягали шість спати, а я раненько встану та снідати, наварю вам, Михайло. Де те у снідання, а тут їсти хочеться, а живіт корчить. Солдат, дай волю, хозяйка, вмиг буде кушання. Виймає шомпол, махає на всі боки, потім встановить Михайла і Тетяну поряд. Стойте смирно, не шевелитесь, зажмуйте оба глаза, і ви говорите громко слова. Как я скажу, бердень, бердень, ладуга моя, Господарі проказують за ним і розплющують очі. Солдат, тепер я объявляю вам, що жареная курица і колбаса в каморке у вас спрятаны. Поди, хозяин, сыщи принеси сюда, Михайло, в яким же місці спрятана. Тепер поночі, як її найдеш, солдат, все вмисте лежит под, как би но. Сказивай, хозяйка, що у вас там есть, Тетяна, мало чого там есть у нас, ну. Куфа, солдат, нет, тетяна, діжка, корито, ночви, горшки, макітра, поставець, гладушки, козубенька, кошик, діжа, підситок, решето, солдат, нет, нет, тетяна. Більше ж нема нічого. Михайло, а бодня, солдат, да, да, вбодна или подбодний. Ступай скорей, хозяїн, забирай кушання і приноси сюди. Михайло. Чухає голову й виявляє неохоту. А чи не буде ж воно страшно, солдат, чого страшно, ступай, смело, не бось. Михайло, жінко, засвіти недогарок. Тетяна світить недогарок і дає чоловікові, той отходить. Гляди ж, Господа служивий. Як перелякаюсь, то не прогнівайся, солдат, ступай, ступай, да несе ще один колбасу. Михайло смішними гримасами виходить, ява віри. Солдат і тетяна, солдат, Плеще Тетяну по плечу, ну, хозяйка, каков я чародей? тетяна, великий, но більше хитрий, настоящий москаль, солдат, дай ти лукава. Зачем ти ужинать не дала, тетяна, а нащо ти таку бучу зняв? Якби ти ласкою обійшовся зо мною, то я й нагодувала б тебе, солдат, повнопритворяться, тебе досадно стало, що я помешав тебе, тетяна, ти кривдиш мене, служивий. Правда, ти сторонній чоловік. То, заставши мене одну з паничем і ввечері, вільно тобі помислити всякого. А якби знав мене лучче, то б лучче обо мені й думав, не хватайся ніколи осуждати. Солдат, нет, моя милая, я нічого дурного у тебе не заключаю. Я узнав тебе, ти женщина, хоч і молодая. Но умна я й честних правил, сама я робость твоя і торопливость оказали твою невинність. Положись на мене, я і збавлю тебе от хлопот. В свете часто случається, що й добродетель кажеться подозрительною, тетяна, зо мною так тепер і трапилось, і Бог тобі порука, що в мене й на умі не було, солдат. Вирю, вирю, милая, я й бедного арестанта скоро випущу. Тетяна, мені до його нужди мало. Його треба б таки провчити. Щоб не ліз з осою і не піддурював чужих жінок. Він мені дуже надоїв. Солдат, позволь, его вопутими, отважу подлипать к чужим жонам. Тетяна, ти, може, його скалічиш, не надсади йому бебехів. Солдат, небось, я пользу зделаю ему, а не вред. Вот і муж твой едет, ява ікс. ж і Михайло, Михайло, голосно за лаштунками. Отчини, жінко, отчини. Тетяна отчиняє. що ти так галиш? Неначе хто женеться за тобою, Михайло, з досадою женеться. Так що ж, що не женеться, так волос дибом становиться, і здається, неначе за шиворот хтось ловить, та й недогарок погас, солдат весело. Ну, хозяїн в сели так било, як сказано. Михайло ставить, що приніс на стіл. Адже бач, що все так було. Курка печена, ковбаса пряжена під боднею знайшлися. Та ще либо ні в наших мисках. Підозріливе, жінко, Тетяна, от тобі й раз. Всі люди на однім базарі купують миски і одних гончарів, то і миски однакові. Солдат, ти вздор замолол, хозяин, Я лучше знаю все это. по капой перед ужином. наливає і п'є. Здравствуй, хозяїн. Михайло, наливає і п'є. Здорові були, Господа, служба. їдять з солдатом ковбасу, Михайло. Жінко, голубко, люба тетясю, чи нема чим запити смачної сеї ковбаси, тетяна, чим же ти зап'єш, хіба водою? Михайло, наказуючи, ні, не водою, а оставалась пляшка з потикачу, Піди ж, принеси, коли не вичастувала з ким, тетяна, та єсть же, кого б то я мала без тебе частувати, виходить, яваха, те і ж без тетяни, солдат, у тебе жена добра є, хозяїн. Михайло, чи ти жартом так говориш? Чинав справжки, солдат без шуток, молода, пригожа і, кажеться, тебе любить, Михайло. Хіба що молода і хороша, міша мене любити? Вона у мене добра і вірна жінка, тільки дуже жвава, жартлива і глузлива. Вже коли попадеться їй хоть трохи тюхтюх -тюх сердега, то такого й підніме на зубки й рада довести до того, хоч би цьому йолопові й ворсу нам'яли. Достається одне й деколи, як поприїжджають отим цвентюхам. Канцелюшкам, та й смішні, бо вони собі, такі необачні, такі легкодухі, усьому вірять, усьому дивуються, всього бояться, солдат, Однак чужим жонам подлипать не бояться, словно как будто воєнне. Не случалось їх видеть храбрость при таких замашках. Михайло, вже я за свою скажу, що не боюсь нічого. Солдат, биває ти на старуху проруха, не потач, хозяин, у кожного есть свої блохи, Михайло. Борони Боже, якби я свою підстеріг вчим, тут би її доклав воза. Я вазі, ті і тетяна, ставить наливку на стіл. Михайло, ану, судир, Ось і я вас почастую гарним спотикачем, наливає і підносить солдатові. Солдат п'є. Вот славна я наливочка, хто ес делал? Михайло, жінка моя, тетяна, тетяна, я, я, іще й з вишень свого садка, а москаль дума, що я нічого не вмію. Михайло. П'є, вона, вона, це у мене клад, не жінка, солдат. Ти щаслив, хозяин. Жена у тебе хороша і наливка не дурна? наливає, за здоров'я чорнобрової Тат'яни. П'є, Михайло, здорова, моя рибко, перепілко, п'є. Тетяна, наливає, спасибі за здоров'я москаля-чарівника, пригубила й отдала чоловікові. Михайло. Здорові були, мось пане чарівник, солдат, наливши, благодарствуйте, завидная я парочка, п'є, Михайло, що вже моя тетяна, то п'є, чорнобрива, кохана, співає, з того часу, як женився, я ніколи не журився. Ой, чук, тетяна, чорнобрива, кохана, за тетяну сто кіп дав. Бо Тетяну сподобав, ой, Чук, за Марусю п'ятака, бо Маруся не така, ой, Чук, я веселий і здоров, від тетяниних бров. Ой, Чук, як тетина засміється, в душі радість віддається. Ой, чук, тетяна, чорнобрива, кохана, солдат, ай хозяїн. ти, брат, хват тетяна, а ти думав, що в мене чоловік аби який не бійсь. Себе не видасть, співає. Будь у мене мужичок з кулачок, а я таки мужикова жінка. Я за його захилюсь, захилюсь, та нікого не боюсь, не боюсь. Два. Ой до мене губерець підсипавсь, і любові добивавсь, добивавсь. Я, губерця, любити не стала. Його трясся напала, напала, два. Молодице, чи я ти, чи я ти. Пусти мене до хати, до хати. Піди к чорту, убирайся, убирайся. Коловоріт не шатайся, не шатайсь, 2. Михайло, воно так, ваше ці проше, сучка санчата замчала, у нас ремінця заличко не виміняєш. тетяна, от тепер час уже спати лягати, солдат, а я поразмялся так, що сон прошел. Хотите ли, хозяєва, я вас потешу, Михайло, потіш, та чим же і як, тетяна, та годі вам утішатись, час спати, солдат, успеєш, хозяйка, виспаться. Хотите ли, я покажу вам старшого, езтрим все делаю, Михайло, старшого, Це б того, що греблі рве, тетяна, цур йому, Це б того, що не при хаті згадуючи, плюється, солдат, ну, дач тож, вить беди никакой не какой не буде, ни страха, он явиться в человеческом виде, когда хотите, Михайло, в чоловіческим, якого ж чоловіка, солдат, какого хотите, усі мовчать, тетяна, знаєш. Чоловіче, що, нехай явиться таким, як я знаю, і скажу москалеві. Побачимо, чи покаже, Михайло. Добре, кажи, говори, солдат, изволь, сказивай, в каком хочеш образи видеть, Тетяна, нехай твій старший покажеться паничем финтиком, що в нашім селі проживає, та щоб і в такій одежі, яку він носить. Солдат, да платье, то, думаю, много есть у него. Так в каком прикажеш його представить, Михайло. В таким, яке носив сьогодні, солдат, ізволь, Михайло, жінці, я не вірю москалеві. Він хваста. Солдат бере вуглину і виймає шомпол, розставляє чоловіка й жінку по обидва боки сцени, обводить їх кругами, зав'язує хустками очі, стає сам посеред сцени, і питає поважно, міняючи голос: Солдат, откуда хотите? Чтоб сатана в виде панича шел. Михайло, боязко, нехай жінка каже, Тетяна, з-під припічка. Михайло, набік, о, хитра з біса. Солдат, не робейте, не бойтесь нічого, не говорите ні слова, не одзивайтесь, і ескруга, на шаг не сходите, а не то бить бедам. Михайло, а з зав'язаними очима побачиш його. Солдат, в пов'язки не дотрагивайтесь. Я сам с ним, е, як прийде время, михайло. Господа служивий, чи не можна, щоб потіхи не показувати. Мене циганський під проймає, солдат тепер уже поздно. Все черти встревожились ваде. Стойте, не шевелитесь і слушайте, поважно і помалу. Тара, бара, гала, бала, во всех углах, трах, тарарах, із печного дна, Вилезай, сатана. При цих словах Михайло смішно кривиться. Финтик вилізає з під печі, солдат йому помагає, затуляє піч. Стає знов на своє місце й робить знак, щоб той мовчав, підходить до жінки, розв'язує їй очі, далі й чоловікові. Михайло, вгледівши Финтика, виявляє переляк і дивування. Тетяна хоче так само зробити, та удає невдало. Михайло, опам'ятавшись, а можна, мось пане, з ним і побалакати, солдат нельзя. Голос його сильнеї грома, когда заговорить, із глаз засверкають молни. А із ушей дим пойдет коромислом. Ти не перенесеш такого ужаса, Михайло, а жінка перенесе, солдат нет, Тетяна, неправда перенесу. Виходить з круга до чоловіка. Чоловіче, москаль жартував над тобою. Я тобі все тепер розкажу. Цей паничний чорт, а настоящий финтик, но своїми умислами походить на чорта. Михайло, як же то так? Чи ви мене справді морочите? Чи наглузд піднімаєте, я нічого тут не розщов по собі, а горілка, а вечеря під боднею, Солдат сміється, Тетяна, усе то не чари, послухай, три неділі вже тому, як панич цей приїхав у наше село до своїх родичів і, дізнавшись, що тебе дома нема, почав до мене вчащати. Я перше думала, що для того ходить, що нічого йому робити дома, аж ні. Зачав мені говорити, що мене любить, що без мене йому скучно. Щоб була я до його ласкава, що коли чоловіка дома нема, то і другого не гріх полюбити, бо так у світі ведеться. Такими гіршими розказами так і я ні надоїв і осоружився, що і мені здумалось над ним поглумитися. Вчора дав грошей, щоб я вечерю для його справила на сьогодні. Я купила горілки, курку і ковбасу. Та ще до вечері прийшов москаль. Я рада була, що на финтиків кошт погодується служивий. Но цей служивий таку веремію підняв, як чорт у лотоках. Я спровадила його спати голодного, но він, видно, не спав і підслухав, як я финтикові розказувала, де сховала горілку і страву. Ти, як на те, вернувся з дороги. Москаль, на хитрощі піднявся і удавав, мов він чарівник. От тобі вся правда, а ти знаєш. Що я перед тобою не брешу і не обманюю тебе, Михайло, так ось воно як, е, до солдата, Господа служба, так ти не чарівник і панич цей не, Дух Святий з нами, горілка і страва, не от того, що не при хаті згадуючи, га, солдат, точно все так, як же на тебе пересказала, а притом я, хоч і москаль, а ручаюсь тебе, що жена твоя, по всем моїм замечаниям, никакого шаловства я с этим фертиком не имела. Михайло, та мені й самому здається, що од моєї жінки не треба б сподіватись городянського, ваше проше, бешкету, та тепер дивний світ, Тетяна, не гріши, чоловіче, хто проступиться, то той виля, як собака в човні. Погляди на мене і на панича, і вгадаєш, хто грішний, а хто праведний, солдат, вот оправдане, котрого строгий строгий криг сригту важив би, поступиме свиновним по воїнським артикулам. Финтик, прошу милосердия, пощади і я, стає навколішки і співає, помилуйте, вас прошу, їй же покаюсь, і прильщатися чужим, По смерть зацураюсь, я, бездельник, признаюсь, і дурак письменний, я, і крючок, ай, хапун, отменний. Я спокутую гріхи, ай, божусь, і справлюсь, і любить чужих жінок, По смерть не отважусь, солдат, как же тебе поверить? Когда ти крючок, тебе непременно надо зделать наказ на спини і на ребрах, показує на мигах. Финтик, перелякано. Ой-ой, умилосердитись, тетяна, до солдата. Не будьмо неумолимі для других, одним собі зазорного не прощаймо. До финтика. Слухай, співає. Треба б дати, Прочухана, щоб ти научився. Михайло, як обманювати жінок, в другий раз страшився, тетяна, ти за чванство. За лукавство, і попався в сітку, Михайло, за теб треба дати хльосту, і спровадить в дідьку, Тетяна, признавайся, оправдайся, то не буде лиха, Михайло, добрих людей не кусай, явно ніс під тиха. финтик, о, горе мне, грешнику кусущу якого правда ні ответа не емущу, какой чем можу вас ублажити? Ей, от, цього часа буду чесно жити, Михайло, гляди ж того, встань та послухай сюди. Мені б треба більше за всіх проученіє тобі дати, но я, непотребство твоєї душі, прощаю тобі, тільки обіщай нам ніколи не забувати, якого ти роду, почитати матір свою, поважати старших себе, не обижати нікого, не підсипатись під чужих жінок. А мою тетяну за три дев'ять земель обходити, бо колись за це дадуть тобі березової припарки такої, що й правнучатам будеш заказувати, солдат. І небо є совчинку покажеться, тетяна, і в могилі боляче буде, финтик. Милостиве, благодетели, Ваше великодушіє проникло в мою совість. Вона пробудилась і представляє недокладний регистр моїх безчинств. Стижусь моїх злих окаянств і сам себе кажусь презрительним. Как задурные поступки противо моих родных, равно и противо всех людей. Теперь усиливаю употреблю доказать деле мое исправленное. Буду всем рассказывать сегодняшнее мое приключение и москаля чаривника, дабы пример мой послужил исправленный у всех и каждого солдат. Поэтому правда, что шутка, кстати, сделанная, больше делает это ног до пользы, чем строгие наставленные. Всі, хор. Треба дружно з людьми жити, треба так жінок любити, щоб от Бога не гріх, щоб і людям не всміх. 2. Финтик. Усем тепер скажу я смело. Впрок не пойдет злое дело, кот удастся в один раз, попадешся в інший час. 2. Всі. Треба дружно з людьми жити. І далі, Тетяна, паничі, остерігайтесь, не запальчиво влюбляйтесь, бо хто ласий до чужбин, той скуштує й дубин. 2. Всі. Треба дружно з людьми жити. Треба так жінок любити. Щоб от Бога не гріх, щоб і людям не всміх. 2. Завіса.